Я тільки що кормила свого сина і помітила одну річ. Ми недавно були в Німеччині, і ми купляли такі пюрешки, щоб їсти. І ось я приїхала назад і дала йому теж пюрешку. Я попробувала нашу пюрешку, і ті, які були в Німеччині, і в Німеччині були солодкі. Реально вони були солодкі. Я не дивилася на состав, можливо, там були цукри, я не знаю. Але вони, були дуже солодкі. Навіть він від деяких відмовлявся, що для нього було надто солодко, ніж ті, наприклад, які в нас в Україні. Оці, наприклад, Ельфік, вони там пишуть, що вони без додаткового цукру і так далі. І вони не такі солодкі, як в Німеччині. І оці йому більше заходять, чим ті, що, наприклад, були в Німеччині, бо думаю, що вони такі трохи надто приторні, надто солодкі. Дуже цікава думка. Я не знаю, чи так є, чи наприклад, насправді в Німеччині додається цукор, чи, можливо, просто я попала на такі. Отак.